Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reeds One. Перед нами оригінальні упаковки старого та нового дизайну. Це старий дизайн, це новий. На оригінальній упаковці від компанії Reeds One має бути логотип компанії, зазначена кількість насіння в упаковці, маса тисячки. Також має бути вказано, що дане насіння є прецизійним. Назва культури. В нашому випадку це буряк столовий зепо. Також вказано, що дане насіння протруєне. Нижче вказано застереження щодо використання даного насіння та номер партії. Нижче зазначена інформація на іноземній мові від постачальника. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.